Наразі ми чекаємо, до нашого ефіру має долучитися Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Так, уже є, дійсно, пане Олександре, вітаю вас. Да, вітаю, вітаю. Будь ласка, розкажіть про ситуацію зараз в області. Щодо перебігу подій в зв'язку з надзвичайною ситуацією на Каховській ГЕС. Військова адміністрація та всі служби, в тому числі ДТНЕТ, поліція, о 5 ранки підняті по тривозі. Зібрана комісія ТПТНС, поставлені завдання, відбувається евакуація населення. Всі старости, голови ОТГ проінформовують і збирають населення у визначених точках збору. В кожній громаді створено окремий штаб, який відповідає за свою територію. Станом на 7.30 повністю або частково затоплені такі населені пункти: Тягінка, Львова, Драда Кам'янка, це Бориславський район, Іванівка, Микільський, Токарівка, Понятівка, Білозерка, мікрорайон Острів, міста Херсона, це Херсонського району. Ми розуміємо, що будуть підтоплені ще інші населені пункти, готові до цього. На даний час організовано евакуацію мешканців даних населених пунктів автобусами до міста Херсона, далі до міста Миколаєва і звідти вже до Хмельницького, Одеси, Кропивницького, Києва та інших міст. О 12.00 на залізничному вокзалі міста Херсона вирушить евакуаційний поїзд також до міста Миколаєва. Постійно проводиться оповіщення населення щодо ситуації надзвичайної, відпрацьовуються питання надання гуманітарної допомоги населенню у питній воді, продуктів харчування та інше. Пане Олександре, чи є, бодай, приблизне бачення, скільки людей потрібно евакуювати, скільки людей опинилися в зоні лиха? Дивіться, на теперішній час ми розуміємо, що близько 16 тисяч людей опинилися в зоні критичної зони на правому березі Дніпра. Угу. Я так само запитаю, чи правильно я розумію, що люди на лівому березі, тимчасово окупованих територіях, зараз віддані просто на волю окупантів, чи то долі, ми нічого не можемо зробити, чи не так? Ми їх попередили, ми провели оповіщення їх, щоб вони переїжджали в безпечні місця. Це все зараз, що ми можемо зробити. Угу. Пане Олександре, чи буде якась подальша інформація про розвиток подій? Де ми можемо шукати інформацію про це? Звичайно, постійно будемо вас інформувати про подальший перебіг подій. Угу. Постійно на зв'язку будемо долучатися. Так, і ще буквально одне питання. В разі, якщо от люди опинилися в біді, куди вони можуть звертатися? Це дзвонити поліцію чи ще в якісь служби? Всі служби, ДСНС, поліція, керівники військових адміністрацій, районів. Всі готові, всі знають і всі оповіщують людей. Оповіщують про маршрути, місця збору і готові прийти на допомогу. Пане Олександре, дуже вам дякую. Це Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую, що знайшли час.